Активіста та учасника бойових дій на сході України Віталія Олешка з позивним «Сармат» вбили у липні минулоріч. Він отримав 2 постріли з мисливської рушниці в спину під час відпочинку з родиною та друзями у бердянському пансіонаті «Атмосфера». Вон Віталік лежить, люди. От його жена. Я не знаю, навіть що додати, чесно, ну що сказати. У вбивстві «Сармата» підозрюють 4 колишніх бійців батальйону «Торнадо», які входили до злочинного угруповання «Дніпра». Як організатора затримали Михайла Сігіду. А наприкінці грудня минулоріч затримали ймовірного замовника – дніпровського бізнесмена. Я навіть не знаю, хто це, я його навіть в очі не бачив. Які у мене можуть бути особисті неприязні для чоловіка, якого я навіть не знаю і не бачив ні разу в житті. Також домовився з Матюшиним про вчинення умисного вбивства. Я не знаю навіть, хто це такий. Я ж кем-то там домовився про вчинення вбивства. Загалом у справі 11 підозрюваних, повідомив начальник кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. І це ще не всі ймовірні фігуранти справи. У січні цьогоріч затримали ще одного причетного. Цього псевдополіцейського Європолу, колишнього бійця «Торнадо», мешканця Дніпра, якого ми підозрюємо в організації саме стеження та вбивства Віталія Олешка, ми затримали сьогодні вночі в ході проведення оперативно-розшукових заходів у Львові. Ще один резонансний випадок – напад на активіста Олега Михайлика. У вересні минулоріч у нього стріляли у дворі його власного будинку. Внаслідок стрілянини Михайлик отримав тяжкі поранення. Правоохоронці затримали 3 громадян Грузії. Їхній ватажок Турніки Герасін, за словами його ж сестри, інвалід першої групи. Він самостійно не перебігається, він інвалід першої групи. О чем свидетельствует удостоверение. Группу призначили пожизненно. 4 года он в таком состоянии. На судове засідання Турніки, в якого правоохоронці виявили револьвер, з якого, ймовірно, стріляли у Михайлика, вивозили з лікарні з допомогою підрозділу «Корду». До зали суду його таки доправили. На візку. Усі 3 наразі під арештом. Турніки відпустили під домашній арешт. У січні поранений активіст Михайлик переніс операцію на легенях. Саме сьогодні мене нарешті виписали з німецької клініки у Мюнхені після вилучення кулі найманого вбивці разом із частиною моєї легені. Розслідування триває. Правоохоронці продовжили термін охорони активіста, незважаючи на його відмову. Кулю, що дістали, збираються використати як доказ. На ще одного одеського активіста, колишнього лідера місцевого правого сектора Сергія Стерненка, нападали 3. Останній інцидент відбувся у травні 2018-го. На мене скоєно новий замах. Ось моя рука. Давай підійдемо. Ось лежить нападник. Я застосував самооборону. Дотриманих поранень нападник помер. Ще один втік з місця. Згодом його затримали правоохоронці. Нині жодних зрушень у розслідуванні немає, наголосив сам Стерненко.